Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, ми починаємо. Олександр Чемеров, фронтмен групи та учасник культурного десанту, вважає, що українці могли би пробачити скандальну світлану Лободу та Віру Брежніву, які вони справді були за Україну. Чемерова запитали, що робити з Брежнівою, яка нещодавно приїздила до Києва та Лободою, яка ніби підтримує українців. За його словами, українці мають розуміти, хто є хто. Чемеров припускає, що когось можна пробачити, але треба дивитися на його вчинки. Лобуду можна було. Бо пробачити, але вона довела свою нечистоту на міру. Вона ж провела цей концерт у Харкові, де признала дівчину і вела себе як Скатіна. Вона спробувала в неї не вийшло, тому пробачити складно. Висловився Чеміров. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть думки в коментарях. Водночас, Олександр переконаний, що продюсера Бардаша неможливо пробачити, бо він зробив і продовжує робити багато поганого для країни. Музикант також висловився про Нівзорова, якому можливо дали українське громадянство. Чеміров запевне. Вне, що ні, це джокер. Він може казати одне, потім інше. Мені Невзоров до сраки. Скажу лише одне: якщо можна використати ворога у свою користь, треба це робити. Раніше позицію скандальних співачок коментував лідер гурту в опліві до плясова. Скрипка на його думку, артистки склаїли культурні злочини. Війна в Україні, зокрема на їх совісті. Йому складно їх пробачити. Анастасія Приходько також засудила співачок. Вона зауважила, що для Брежнєвої та Лободи війна почалася у 22-му, а для неї. Ще Ще у 2014-му. зірка заявила, що не можна одягати на себе прапор України, але співати пісні російською. Лідер гурту Козак Сістем Леніо розповів, що до повномасштабної війни в Україні існували дві музичні спільноти: проукраїнська та какая разниця, до якої належали переважно поп-артисти. За його словами, дехто вже пробачив лободі та Брежнєвій. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, і ставте лайк.